Так, значит, по-быстрому зараз пробіжусь по тракторцю. Отак він, значить, у нас получився. Отак ми його пофарбували. Фонаря отого одного знімем, бо одного розбили. На словах МТЗ замовили, значить, 3 комплекта. Два буде йти замість оцих фар. Два наверх одна розбита, там поміняємо їх. І будуть йти дві десь отам зверху, щоб він світив на бок. На, цього. Щоб було штанга оприскувача видно. Плюс оця ще, я думаю, буде нормально. Так, колір. Колір, значить, 480-й бріз. І чайна роза. Все від Moby Hell. Із брізом трошки не вгадали. Ну, в общем, нормально. Пойдет. Пойдет і так. Так, що тут я хочу показати? Поки капота немає, капот там в гаражі лежить. Значить, хочу вам показати ось ближче, значить, воздухан, як зроблений тут. І як ми поставили сюди радіатор на кондиціонер. І всі комплектуючі від кондиціонера. Шланги. Ще не всі стоять. В общем, зараз я до них повернусь. Дивіться. Той, хто казав, що воно сюди нічого не стане. От хтось скаже, що тут стоїть радіатор з кондиціонера. Ні. А він отам он є, дивіться. Воно. Оце радіатор кондиціонера. Осушувач. Трубочки всі під'єднані ось сюди на компресор. В общем, он там він, дивіться. Все вони там продуватиметься, все буде бомба. А той, хто буде казати, що буде грітися, у нас є така штука ще. Отака, дивіться, бабам. Так, що воно тут, де воно написано? Хопа. Бош. Включали, то дує так, що ого, чуть на взльот не пішла, наче Байрактар. Крутиться, дивіться. В общем, ось сюди він отак буде ставати. Або так, або так. В общем, все воно стає, вже приміряли. Підженемо його і буде бомба. По самому компресору, дивіться. Отак він стоїть. Зараз обійду, покажу, як там натяжне зроблене на нього. Шланги, значить, йдуть уже до компресора, шланги підключені. Лишилося від компресора протягнути отак туди-туди-туди і отам в кабіну. Чи тут в кабіні, значить, поки що бардак. Поки що там розібрали усе. Буде, в общем, там бомба. Ну, закриваю. Клац і є бомба. Так, що ще хотів показати? Ага, тут кришечку виточили, це я її фарбував. Дід на станку заділав. Опа, отака. З-під резиночку бомба. Мокра. Зараз ми її туди і поставимо. Чук-чук-чук-чук. Це у нас дощик ішов сьогодні, то. А кришечка ось сюди отак. О, все, на місці. Так, покажу зараз натяжне, натяжне. Опа. Так, он натяжне, отак воно зроблено, не знаю, видно, не видно. Хтось розбереться, не розбереться, в общем, отак. Усе воно стоїть, а там шківок стоїть двохручайний. І отак воно буде дуть, отак воно буде працювати усе. Такий зараз у нього вигляд. Воздухан пофарбований. В общем, завтра я соберем і завтра я все покажу. Отак. От